Область досі оговтується від чергової ракетної атаки. 22 жовтня ворог знову завдав удару по енергетичній інфраструктурі Хмельницького. У той момент зникло електропостачання, а разом з тим десятки людей опинились замкненими у ліфтах. Пенсіонери Петро та Тетяна проживають на 9-му поверсі. Ліфтом користуються щодня. Тож, як діяти у разі його поломки, знають. Навіть із власного досвіду. Ми часто користуємося, бо на 9-му етажі живемо. Я зразу дочці дзвоню, вона в аварійну і дзвонить. Траплялось пару разів, так. В основному, не більше півчаса. Тільки на ноль аварійку дзвонити, все, більше немає ніяких шансів. Підприємство «Хмельницькліфт» обслуговує 1300 підйомників по всій області. У день припинення електропостачання аварійній службі вдалося врятувати людей з 43 закляклих ліфтів міста. Ситуацію ускладнила часткова відсутність зв'язку та інтернету, тому деяким користувачам довелось очікувати на підмогу більше 2 годин. Фахівці дають настанови на випадок такої екстреної ситуації. По телефону дзвонять. От мережі немає, сидять, значить, там всіма способами повідомити службу. Хмельничани ж діляться своїми методами в разі поломки ліфта. Я живу на 1-му поверсі, ми ліфтом не користуємося, але дітей вчимо, в разі того, якщо вони застрягнуть, треба телефонувати або принаймні стукати і кликати на допомогу. Кожен день користуюсь ліфтом, якщо застряг, якщо є зв'язок, дзвоню комусь і кажу, що я в такій ситуації, і вже мені допомагають вирішити цю проблему. Я не застрягав ні разу в ліфту, користуюсь частенько, на 8-му теж живу, телефон не робить ліфту. Що далі робити? Ламати двері чи що? Аби таких ситуацій не повторювалося, у підприємстві «Хмельницькліфт» наполегливо закликають не користуватися підйомниками під час повітряної тривоги. Зазначають, в разі екстреної зупинки ліфта слід зателефонувати за безкоштовним номером до диспетчера та дотримуватись усіх зазначених вказівок.